Масло, сир і три різновиди молока вже отримали відзнаку марка якості Криворіжжя. Цьогоріч на конкурс представлено питні йогурти. Саме у цьому цеху народжуються смаковеньки для криворіжців. Фруктовий наповнювач змішується з йогуртовою основою, подається в надсучасну упаковку і фасується дбайливими руками працівниць. І відтак кожен криворіжець може поласувати смачним та корисним продуктом. Сучасні технології застосовуються при виготовленні усієї продукції, адже це запорука конкурентоспроможності підприємства. А у складних реаліях сьогодення вкрай важливо отримувати лідерство на ринку товарів. Производственная база предприятия никак не стоит на месте. Каждый год это модернизация оборудования, это привлечение новых инвестиций. Мы стараемся идти в ногу со временем европейского качества, делать продукцию, чтобы отвечала требованиям, высоким требованиям стандартов. Внедряем в скором времени на предприятии систему ISO 22000. Ще одним кроком для залучення більшого кола споживачів є відкриття фірмових торгових точок. Їх у нашому місті підприємство має вже 35. Продукція наша завжди свіжа, так як щоденно производиться завоз продукції. Номінантів конкурсу «Марка якості Криворіжжя» оцінюють фахівці підприємства «Кривбастандартметрологія». Однак найкращим доказом популярності продуктів є схвальні відгуки споживачів. Завжди свіже маленькому дитину, йогурти, творожки. Все дуже вкусне. Коли мама прийшла до магазину, я завжди покупала тут молочко і сирок. Продукцію криворізьких молочників оцінили також в інших регіонах України. А чи з'явиться на упаковці знак «Марка якості Криворіжжя» – дізнаємось восени.